się z tą. To no, znaczy, tobto, obережно асфальті напливи, обережно на кривій долівці і обережно, бо є відкритий широкий рух. Заводовий нашому поїзду, поворот праворуч, поворот ліворуч, всі вказують. Також ми вказуємо перешкода праворуч знизу, перешкода ліворуч знизу, де обов'язково показувати, не забувайте. Ніхто не має права обганяти людей, які в накидках. Вони завжди перший і останній намагаються. Вони в накидках. Не обганяємо громадський транспорт, в нього сліпа зона, він не бачить нас. Що ще? Велосипед ми ніде не залишаємо звідси. Максимальна затримка когось одного з учасників, ви хочете зробити фото, це є до 15 секунд, бо ми маємо бути тут, 9.45, 9.45, бажано, щоб ми приїхали. Туди і зразу туди в гараж, да? А паркуйтеся от біля там. Біля парковки. Я не знаю, може, щось буде, не чекаємо. Дякуємо. Дякую вам. Звертайтесь.